Зірки шоу-бізу не бояться змін, а ми невпинно продовжуємо слідкувати за їх життям та розповідати вам усі подробиці світського життя. Приємно бачити, що Анджеліна Джолі продовжує активну діяльність після розлучення з Бредом Піттом. Шанувальники все частіше бачать зірку на публічних заходах. Для одного з них Анджеліна обрала невластивий попередньому її стилеві теплий одяг. Об'ємний пуховик, доповнений чорною сумкою, стильною шапочкою, чобітками на платформі та сірою спідницею. Елегантною зірка залишається навіть взимку. Джулія Робертс не боїться експериментувати. Майже кожна нова роль акторки супроводжується новим кольором волосся. В Нью-Йорку відбуваються зйомки нового фільму за її участю. Драма «Бен повернувся» за сценарієм Пітера Хеджеса. Заради нової ролі Джулія Робертс знову відважилась на б'юті-трансформацію, а її героїня Холлі отримала рудий відтінок волосся. Зірка серіалу «Відчайдушні домогосподарки» Єва Лонгорія та її чоловік Хосе Бастон чекають первістка. Єва зараз на 4-му місяці вагітності. Вже відомо, що у пари народиться хлопчик. Нагадаємо, Єва одружилася з Бастоном у 2016 році.